Так, мої вітання. Зараз я спробую, ми спробуємо разом проміняти дієслово «здеймовать», тобто знімати щось, так? Наприклад, рукавиці, здеймовать рękawiczki, знімати рукавички. Спробуємо це зробити. А тому що ми можемо провести таку паралель, що здеймовач – це, наприклад, знімати щось там. Ну, наприклад, знімати якісь фільми – це кренчить фільми, так? От, це буде. Робить здіянця, робить фотографії. А от знімати, здеймовач рękawiczki, то я здеймує, ти здеймуєш, так? Оно здеймує. Ми здеймуємо, ви здеймуєте, і вони здеймую. Це теперішній час, тобто вони що роблять зараз. Але й там є нюанси, тому що це дієслово «здеймовать», «знімати», так? І «здьонч», «зняти», так? «Здеймовать», «знімати», і «здьонч», «зняти». І якщо ми в майбутньому часі будемо казати, то там буде я, наприклад, бенде здеймовач, я буду знімати. А якщо в минулому, то я здйовим, я зняв, ти здєвач. Ну, це я вам в окремому відео, напевно, покажу, щоб було більш зрозуміло. Так? Але якщо в нас є дієслово здеймовач, знімати, то ми відмінюємо «я здеймує», «ти здеймуєш» і так далі. От.